слухаєте християнську радіостанцію «Голос надії». Скільки разів задавалося це питання? Скільки разів спалахували суперечки? Отже, хто зустрічатиме Господа під час Його пришестя на землю? Віруючі чи вірні? Це, здавалося, провокаційне питання, насправді є дуже показовим. Ну, поміркуйте самі. Раніше, щоб бути упевненим у спасінні, зазвичай вимагалося дотримуватися певних правил і приписів. Сьогодні ж, куди не глянь, усі вірують. І при цьому часто є абсолютно вільними від усіляких правил. Чи є ці віруючі водночас вірними? Не обов'язково. Коли Христос удруге прийде на землю, це буде така глобальна подія, така всеосяжна, що не помітити її буде просто неможливо. В останній книзі Біблії «Об'явлення» про це так говориться. Ото він із хмарами йде, і побачить його кожне око, і ті, що його прокололи були. Не буде можливості сховатися або випадково пропустити цю подію. Поза всяким сумнівом, що учасниками цієї грандіозної зустрічі, бажаної для когось чи небажаної, а все-таки будуть усі. Проте при уважнішому погляді стає ясно, що розмова йде не про те, хто буде спостерігати друге пришестя Христа у славі, а про те, за ким повернеться Господь. Адже в Євангелії сказано, що Христос не просто приходить, але йде за своїми, щоб і вони були там, де Він. Ісус повертається, щоб здійснити обіцяне спасіння для своїх послідовників. То хто ж Ісусові свої? Віруючі чи вірні? Увесь християнський світ поділений в основному на два великі табори. Один з них численний – це люди, що вірять у те, що для отримання спасіння потрібні слухняність церковним приписам і попереднє освячене життя. Вони говорять, що потрібно бути гідним, щоб називатися своїм для Господа. Їхнє життя – це постійні, не завжди вдалі спроби відповідати високому небесному стандарту і, як наслідок, відсутність радості через свої невдалі намагання. Другий табір налічує менше послідовників, але активно розвивається за рахунок першого, коли, побачивши усю марність своїх спроб залишатися святими у сучасному світі, люди починають шукати хоч якусь розраду. Тепер вони покладаються тільки на віру в замісну жертву Христа, яка, звичайно, і потрібна була, тому що людина ніколи сама не змогла б досягти святості. Вони радіють тому, що тепер, на їхню думку, для спасіння вже більш не потрібно особливих змін у своєму житті, адже їхні гріхи покрив Христос. Така позиція заспокоює, але ненадовго. Адже частенько вони зустрічають у Святому Писанні свідчення про те, що віра без діл мертва, що недостатньо лише молитися, взиваючи «Господи, Господи», і навіть великі євангелізаційні проекти не допоможуть, якщо при цьому ми не уподібнюємося до нашого Спасителя. Христос у своїх повчаннях різними способами намагався донести до свідомості кожного розуміння мотивів наших вчинків. Тобто, Він звертає увагу не лише на те, що я роблю, але головне, чому я це роблю. З яких спонукань я дію? Що саме мене побуджує до цього? Чи немає тут спроби якимось чином компенсувати мої недобрі вчинки правильними діями? Ці два табори, звичайно, можуть доводити одне одному неспроможність протилежної позиції. Але якщо у боротьбі одне з одним втрачають істинне, біблейське розуміння слів «вірність» і «віра», вони обоє неправі. Помилка людей, що сподіваються на так звану вірність, полягає в тому, що вони сподіваються по суті своїми справами заробити собі спасіння. Правда, прямо вони так не скажуть, але кожного разу, коли розмова торкатиметься принципів і дороги до спасіння, вони наполягатимуть на виконанні постанов, заповідей і традицій. Але чи не затуляють вони собою Спасителя? І знов постає питання, а з якою метою? Чи щоб Христос був у житті всім і всьому, а чи може, щоб відгородитися від Нього? Так ніби зручніше. Хоча треба визнати, що християнин, що не виявляє святості у своєму житті, швидше пародія, ніж образ Божий.
І все-таки, навіть у найблагородніших пориваннях, ми не в змозі зробити нічого такого, щоб це було гідним для власного спасіння. Саме тому спасіння – це дар Божий. Хорошим прикладом цьому є історія, що сталася перед самою смертю нашого Спасителя. Свою віру виявив розбійник, який теж був розіпнутий на хресті. Він отримав запевнення, що буде спасенним і помер виправданим. Але ж у нього не було часу на освячення, на те, щоб виявити вірність. Достатньою умовою спасіння була лише віра в слова Спасителя. Помилка тих, хто просто вірить, полягає в невірному тлумаченні самого терміну «віра». Після того, як ці люди неодноразово падали під натиском спокус, вони придумали собі гарне пояснення того, чому це відбувається. Якщо людина за своєю природою грішна, то і врятувати себе своїми силами не може. Для того і приходив Христос, щоб померти за грішника і покрити його гріхи своєю праведністю. До цього моменту все ніби вірно, але далі вони стверджують, що грішити ми будемо до пришестя, а Христос ще довго матиме роботу, постійно прощаючи нас. Оскільки ніхто не буває без гріха, то для Христа не так уже й важливо, як ми живемо і які вчинки здійснюємо. І ось таких, неосвячених у своїх вчинках і бажаннях, з гріховними звичками і таких, що по суті узаконили гріх у своєму житті, Христос повинен буде забрати на небо? Така віра – це усього лише власна думка або розуміння. Але аж ніяк не сила. Якщо віра не призводить до зміни серця, до святості в житті, до вірності заповідям Божим, то швидше за все це мертва віра. А людина так і не була виправданою. Такою, так званою вірою, затвердженням апостола Якова, володіють біси. Чи хочемо ми мати віру бісів? Але слава Богу, що нам доступна Біблія. Вона недвозначно говорить, що справжня віра обов'язково приводить і до вірності. І не може бути інакше. Саме таку істину проповідували апостоли. Вони просто не знали іншого Євангелія. Якщо людина зрозуміла, що таке гріх насправді, збагнула його згубність та огидність і захотіла позбутися його, це перший крок по дорозі спасіння. Якщо грішник увірував, що Христос помер за нього і прощає його гріхи, це наступний крок. Якщо я усвідомив, чого Ісусові коштувало моє спасіння, чим він ризикував, що йому приходилося переносити, які спокуси, нападки і приниження супроводжували його постійно, то грішник, скорений цією жертвою, зрозуміє, що це і є любов Божа. Він розкриває своє серце і впускає туди Господа. Тоді сам Бог, Духом Святим, оселюючись у нас, колись мертвих у гріхах, робить нас тепер сповненими життя в праведності. Така людина отримує справжнє виправдання і таким чином сама стає праведною. Бо праведність Христа – це не покривало для наших гріхів, але сила Божа до нового життя. Це і є справжня біблійна віра. Віра, яка неодмінно веде нас до вірності усім незмінним 10 заповідям, написаним власним Божим перстом. Коли Ісус Христос з'явиться вдруге на землю, Його з радістю зустрічатиме народ, який усім серцем сприйняв цю просту і зрозумілу євангельську істину. Він не ускладнював і не спрощував той вузький шлях, яким проходив сам Ісус, подаючи нам приклад. Саме за ними Спаситель прийде. Це будуть люди, вірні Господу в усьому, тому що мають Його віру. Я хочу бути серед цього народу, а ви? Земній довині задоволений я, хоч і хатина небагата моя, але в тім місті, де спасені живуть,
оселі там ждуть. Я маю місце там у славній країні, де не старіють, де вічна весна. І вічно буду з Ісусом я жити, коли війду вже у небеса. Не раз буває, що дорога моя вже не під силу, знемагаюся я. Ще небагато і мети досягну, шляхом спасіння я в небо іду. Сьогодні до вас завітали Анеса та Іван Чернички. Пишіть нам на адресу Київ 71, поштова скринька 36. До наступної програми. Хай вам щастить. Ой, зустрічаю горе я і недуги, та добре знаю, що до неба йду. Лише до часу я з'явився сюди, у небі буду я з Богом завжди. Я маю місце там у славній країні.